Повертаємось до нашої студії, до нашої програми «Вечірній Чернігів». І у нас в гостях прекрасна артистка філармонійного центру фестивалів та концертних програм Марина Коваленко. Марина, вітаю, рада бачити тебе в нашій студії. Добрий вечір, взаємно. Ну, я перше хочу розпочати з твого кліпу, який ти відзняла. Не знаю, коли це було. Це в період локдауну і карантину ти його встигла відзняти все ж таки? Так. Тобто в цей час, коли не працювала філармонія, артистка Марина Коваленко знайшла чим себе зайняти, скажімо так. Розважала, як могла, на карантині, так? Так, саме на карантині. Це твоя власна композиція? Давай так. Текст і музика – це моя. Угу. Написаний був текст дуже давно, тобто вона не теперішня пісня, вона прожита, мабуть, десь мені було 22-23 роки, а своє життя вона вже вдихнула от в 2020 році. Ми почали аранжування писати, мені дуже захотілося, тому що кому я показувала свій текст, свою музику, цю пісню, всім сподобалось і була задумка, життя треба зробити було цієї пісні. Отже, ця композиція у нас написана російською мовою, вона звучить. Зробила такий невеличкий переклад з твого дозволу, як вона називається, «Самотньо мені». Тобто 20-22 роки, коли було Марині Коваленко, було самотньо. Це, перш за все, емоції, мабуть, пережиті на той час. Це якесь кохання, щось, якесь непорозуміння. Тому написала на тексті. Угу. Зараз все стабільно, все чудово. Ти у нас заміжня, виховуєш дитину, і це прекрасно. Тому все зараз в ситуації, в особистому житті Марини Коваленко, нормально. Так. Дякувати Богу. Дякую. Але ці емоції, які ти відчувала в 20-22 роки, як ти сказала, зараз ми пропонуємо з тобою зазирнути за лаштунки твоєї душі, ту Марину Коваленко, коли вона була, ще хотіла сказати, молодою, юною, будемо казати так. Отже, пропоную подивитися на цей кліп. Давайте глянемо. Прошло. Только сердце мое внутри бьется не в так. Кто же ты, расскажи, друг или враг? И все Тонight.
сумна композиція, знаєш, хочеться навіть плакати трошки. Але взагалі історію, яку несе цей кліп, тобто який задум, яке посилання отам у цьому кліпі? Просто я хотіла передати свої емоції і почуття, що треба, мабуть, зрозуміти, що таке кохання, що таке дружба, розрізняти, вміти, тому що для однієї людини це дружба, а для іншої це кохання. А таке траплялося в твоєму житті? Давай так. Так, про це і написана була пісня. Тобто ти зустрічалася з хлопцем, а ти просто товаришувала, напевно, або навпаки, та? Так, я товаришувала, можна так сказати, а він був закоханий. Як це пояснювати потім? Як ти пояснювала, що ні, між нами нічого не може бути? Мабуть, все-таки життя так склалося, що ми обоє зрозуміли, куди нам іти і що робити далі. Все ж таки, хотіла б запитати у тебе, хто долучався до цього кліпу, тому що я бачу, процес був такий важкий, можна сказати, і знімали в різні сезони, як виявилося, тому що я бачила, думала, що це осінь, якийсь період осені, та? А там два сезони, ти сказала про це. Так, да, тобто два сезони. Тобто це зимовий період. І вже такий період весняний. І осінь. Осінь? Так. Це осінь. Ми знімали першу частину, це був жовтень. Шукали сонячну погоду, хотілося передати сонце, хотілося передати, ну, зробити її не такою, уже якоюсь такою смутною. Угу. А другий період, і це грудень місяць, ми знімали -7. -8, десь так ось було. Було дуже холодно, але все пройшло дуже гарно, ніхто не захворів. Так що. Про творчу команду хотілося б трошки запитати, тобто хто був режисером цього кліпу, хто давав тобі вказівки? По-перше, хочеться сказати, що я дуже вдячна тій команді, з якою я познайомилась і яка для мене вцілила мою першу мрію – це випустити такий кліп. Це Pulse Production Київ, режисер Дмитро Рядков. Він працює режисером на М1 каналі. От, і також я співпрацювала, були люди, які допомагали мені в зачісті, в стилі. Не будемо називати тільки, добре? Так. Да. Хто допомагав, просто їм дякуємо за це, що зробили Марину чарівною. Ну, от ти сказала про те, що не хотіли би тоді спочатку, щоб цей кліп виглядав занадто таким сумним, та? Так. Але все ж таки він вийшов в чорно-білих тонах. Це такий задум у тебе був чи у кого, щоб це зробити чорно-біле? Це, по-перше, бачення режисера. І я була згодна, у нас співпали. Коли ми розмовляли, я йому кажу, що так, я і хотіла, щоб він був чорно-білий. Тому, ну, це, мабуть, не то, що сум, але передати ті почуття, ті переживання. Я думаю, чорно-білий колір, він влучно, він, ну, передав ці фарби. Локацію ми зараз дивилися, це було якесь поле відповідне, чи де ти ходила, де це відбувався процес зйомок? А так, це було поле, і кукуруза була, і все було. За Чернігівською За Чернігом, області. Так. А, за Чернігом просто? Угу. За Чернігом виїжджали, дивилися гарні локації, і там знімали. Ну, от ти сказала про те, що були пропозиції у тебе відзняти цей матеріал, цей кліп на морі, в Одесі, і ти не захотіла цього зробити. Перший задум, коли режисер послухав пісню і приїхав, і зі мною розмовляв, і мені запропонував в Одесі відзняти кліп. Тому що він знає, там дуже багато локацій, які можна вцілити теж в цей текст, але він все одно був би чорно-білий, але це б грало море, природа. Якийсь пісок, тобто там... Слухай, грало б море і був би теплий той пісок, напевно, то ти б там відзняла цей кліп, я 100% даю гарантію. Просто що був такий період холоду і, напевно, трошки дискомфорт тебе зупиняв в цьому плані. Коли ми розмовляли про Одесу, то це, мабуть, був початок жовтня. Тобто ми б зразу зібралися, я думаю, там би ще було дуже гарно і не холодно. Ну, це твоя перша ластівка, перший кліп в твоєму житті, в творчому житті Марини Коваленко. Наступна композиція буде, чи, можливо, пишеться, чи вже написана? Є певний текст, але я
не впевнена, що саме він має бути, ну, на кліп положене. Просто хай буде пісня, яка мені порекомендували на українській мові написати пісню. Тому і веселішу. Веселішу. Да. Тому у мене є вже пісня, називається «Зацілуй мене, коханий». Ну, то вже сама назва говорить про себе, що ця пісня не може бути сумною. Ні. Вона дуже яскрава, весела. Я над нею працюю. Карантин дає такі можливості задуматись над творчістю, і тому пишу. Ну, дивись, сцена філармонійного центру і сам творчий колектив філармонійного центру, він дає тобі, як артистці, таку можливість співати свої композиції. От, наприклад, цю пісню. Ця пісня вже звучала і вже показували ми теж кліп на 8 березня. Тому я дуже вдячна, що навіть на російській мові, але вона була. Дає можливість, звичайно. По реакції залу ти спостерігала, як люди поставились до цієї композиції? Сподобалось? Я гадаю, сподобалось. І коли ми вже на відео, у нас є відео, коли знімаємо ми концерти, угу. То, ну, звичайно, я і тоді була під емоціями, я чула браво. То і вже на відео я впевнилася, що було вже браво. І тому не тільки я там самоутверджуюсь браво, ні, але це, мабуть, хтось прочувствував. Тому коли я тільки його випустила, мені коментарі присилали дівчата, що вже третій день ходять, там наспівують, тобто вона лягає на слух, і деяким дівчатам вона дуже близька. Бринечка, зараз у нас є унікальна можливість, тобто не у нас з тобою, а у тебе, зокрема, тому що ти у нас артистка, заспівати ще одну композицію. Це у нас буде гурту «Hard Kiss», наскільки я розумію. Так. Як називається композиція? «Кобра». «Кобра». Давай. Сиди вдома, ти до неї не ходи і бійся грому, бійся темної води, ти шкірою прихована. Коли скову для самотніх літарів збиває знову, аби ти її призві усміхнена, врятована. А небезпечні знайомі, незнайомці, коли кобра закохана, вона не спить. Пам'ятай про це, моє сонце, пам'ятай про це. Ніжна, грізна, сумніш у її очах, тікати пізно, вже танцює на ножах, прекрасна і спотворена. Yeah.
Браво. Слухай, я зараз дивилась на твою хореографію, таке враження, що чоловік тобі її ставив. Ні, Олександр не прикладав свою руку. Ні, він може трішки мені підказати дома, звичайно, він дивиться і щось мені пропонує. А як так взагалі розпочалося з того, що чоловік у нас займається, значить, він балетмейстер, наскільки я знаю, так? Угу. Орієнтується у хореографії, і Марина артистка. Як зійшлися? Як поєдналися? Да, тому що ми творчі люди, тому і поєдналися. Ні, з чого розпочався взагалі процес знайомства? Пам'ятаєш той момент, коли звичайно. Так зачепив тебе Олександр? Звичайно, я побачила, як він працює на сцені. Мені дуже сподобалась його зачіска. У нього тоді були такі волосся, воно чолка літала в одну сторону, а в другу. Тобто, і він був, звичайно, такий харизматичний і виділявся. Ти так зараз говориш, що був харизматичний, зараз ні. А він просто не працює разом уже зі мною, тому я тільки його наблюдаю, коли приходжу до театру. Ну зараз так, він працює у молодіжному театрі дійсно, і він поставив Казанову сповідь, ця вистава його режисури. Так. Так виявилося. Тобто ти могла би коли-небудь уявити, що твій чоловік може бути режисером або актором і там ще й грає? І він грає і танцює. І танцює. Я думаю, звичайно, люди, які творчі, мені здається, треба давати шанс їм розкрити себе. І тому він отримав цей шанс і зробив. Дуже гарно. Ну, дивіться, зараз так склалася ситуація, що і філармонійний центр, і молодіжний театр зупинилися, не працюють у зв'язку з локдауном, з карантином. Чим займається сімейство Коваленків вдома? У нас дистанційне навчання. О, то вам повезло. Так, ми з татом, це з Сашою, моїм чоловіком, ми розподілили ролі, обов'язки. Так, да. Угу. Да, у мене математика, письмо, в нього читання, англійська мова. От. І образотворче мистецтво теж у Саші. Тобто я так розумію, що з математикою ти на ти. Так. І письмо мені дається, я можу йому донести, щось підказати. Але бувають такі моменти, коли дуже нервую і заспокоююсь, тому що, ну, різні є моменти. Ну, ти як мама зараз бачиш більше плюсів в дистанційному навчанні, чи все ж таки недоліків більше? Ну, судячи своєї дитини, це недолік, тому що саме вчитель, він може донести правильніше, і він послухає вчителя швидше, аніж маму, бо буває, ми ж з ним просто балуємося, да? Тому він думає, що я на нього не накричу, нічого не зроблю, тобто, ну так, сидить, слухає, але мені кажеться, ефективніше, звичайно, вчитель. Ну, з приводу виховання вашої дитини, хто у вас такий злий поліцейський, а хто добрий у родині? Ну, мені кажеться, 50 на 50. І Саша може крикнути, і я. І пожаліти таким чином, да. Так? Ну, хочу, Марина, знову тебе повернути до твого творчого життя. Зараз у нас з'являються прекрасні твої фотографії, фотосвітлини, ти в різних образах, як артистка на сцені. А все ж таки, як акторка, часто ти виступаєш і задіяна там в мюзиклах різних, тому що вони є у вас, Одеський дворик, наприклад. Угу. Одеський дворик, я там виконую тільки артистку, але були у нас казки, в яких я теж брала роль. От «Снігуронька» – це вже не філармонія, це моє так акторство, тому… Ну, такі, нема. Поки що ні. Я слухай, Снігуренька, до цього образу хочу причепитися. В цьому році була така можливість, 2020-му, тому що знову ж був такий важкий рік, виступати Снігуркою. Були замовлення? Було, але небагато. Тому що з карантином... Ну, небагато. Значить, новорічна ніч у нас одна. 31 грудня. Тобто, скільки замовлень було в цей день? Два. Але, чому два? Перший – це був бреч. Тобто, нам треба було добратися спочатку до того, а потім ми вже були в Чернігові. Ну, але ми встигли. Два замовлення тільки взяли, бо ми не думали, що можемо. Ну, ти сказала про те, що от власне родина і Олександр тут на фотографії можемо бачити.
Ти сказала про те, що саме в образі Снігуреньки ти вже тут вживаєшся в роль актора, акторки, так? Uh-huh. І ну, в чому ця позиція проявляється? Тобто ти там віршики розповідаєш, ні, хороводи водиш, чи що? Ні, я пишу сценарій uh-huh. для дорослих. 3 роки вже мої сценарії, які заходять. Люди реагують дуже весело, тому ми там і, звичайно, актори, тому що там є сценки веселі. Я працюю з Дідом Морозом, заслуженим артистом України Володимиром Гришиним. Це так. Так, я знаю. Тому мені кажеться, дуже все злагоджено працюємо і даруємо людям радість. І добро. І добро. Ну, дивись, зараз Снігуренька і Дід Мороз стають такі вже немодні ці персонажі, скажімо так, ну, так м'яко кажучи. А чи не боїшся ти, що вже в наступні роки це взагалі не буде користуватись популярністю і Снігуренька зійде на нівець як образ? Не боюсь. Я думаю, ми щось вигадаємо ще цікаве. Ми ж актори, ми ж співаки, щось да вигадаємо. Ну от про мюзикли ми з тобою поговорили, в Одеському дворику 2 ти виступаєш як артистка, просто uh-huh. виходиш на сцену. А взагалі ролі Дмитро Обєднікова які-небудь тобі дає персонажів грати в казках, наприклад? З Діма я не працювала, але я працювала з Оксаною Кравчук. Uh-huh. Це дитячі казки, а в таких – ні. Філармонійних великих. Ні. От з приводу дитячих казок, з якими ти працювала, які це були персонажі? Я була попелюшкою, я була самоваром, да, я була кішкою. Ну, такі. Ну, найкраще з усього цього, що ти сказала, з усього асортименту, грати, напевно, самовара. Нормально. Нормально грати. Там дуже веселий костюм. І ніхто не знає, що то я там. Я до чого. Тобто ти одягаєш цей костюм, там текст взагалі якийсь присутній, чи просто ти виходиш на сцену? Бубоніти треба, що влучно. Ні, ну текст, звичайно, є. Але він теж з юморним таким характером, щоб і дітки розслабилися. Дивись, сольний концерт. Ти коли-небудь створювала в філармонійному центрі або були такі у тебе плани? В 2017 році був мій сольний концерт, називається «Спокуса». Угу. Ось ми підготували ще один концерт, але карантин і локдауни не дають втілити мрії в життя. Ну, це був би чисто сольний концерт? Тобто ти б одна на сцені, чи все ж таки б задіяла своїх артистів, які з тобою співпрацюють? Ну, я скажу, для того, щоб навіть переодягнутися, то треба брати хоч 2-3 пісні для того, щоб змінити костюми. Тому я думаю, що ну, всі пісні мої в моєму виконанні, і там 3-4 пісні допоможуть мені переодягнутися. Угу. Час. Ну, дивися, в творчому плані задля того, аби створити концерт і показати його людям, напевно, треба підібрати відповідний репертуар. Зараз є можливість зайнятися цим підбіркою матеріалу? Так, все на дистанційному. На кому ти робиш акцент? На яких гуртах чи на яких виконавців? Кого я слухаю, кого люблю, угу, так? Так? Мені дуже подобається хардкіс, мені дуже подобаються західні співаки, ті, які, наприклад, Агілєра. Мені подобається Лара Фабіан, Майкл Джексон. Ну, якісь такі, як кажуть, фірма. Угу. Да, мені такі популярні. Ну, Майкла Джексона у виконанні Марини Коваленко було б цікаво послухати взагалі. У тебе багато таких композицій? Одна? Ми просто вже робили на День робили? Закоханих. Я не сама там співала, а нас було четверо. І ми розпочинали наш концерт Майклом Джексоном. Ну, а на сам кінець я розкрию секрет нашим телеглядачам, що це буде молдавська пісня, так? Угу. Молдавською мовою. Взагалі, яким чином ти познайомилася з цією країною, скажімо так, а в результаті з цією композицією, яка буде виконуватись? Ну, мені дуже подобається сама пісня, виконання. І, звичайно, я люблю... І вона дуже-дуже драйвова, треба казати. Я хотіла сказати, вона дуже драйвова. Мариночка, я буду тебе запрошувати, щоб ти готувалася і нарешті подарувала нам цей драйв, а буду прощатися вже з нашими телеглядачами. На все вам добре і бережіть себе. Будь ласка. Hey, hey.
Алюр пестевий, дучі вінтур, хора носта, щоб каплина, ДВП, реверсати пестезе. Шай-ла-ла-лай, шість борус, шай-ла-ла-лай, дучін дорм, стан тепло, алюр бережок, ехора дин, Молдова. Хіндою веш, ти рис фасик, хінди віндеш, і рис в'язка, тонський бок, а він трешок, еку народ. Ci siamo dell'una mare, giù da fuori a me chi smare, qua ci siamo!